Не на кожній з цих могил викарбоване ім'я, та бездушні цифри потрохи зникають. І безутішні рідні та друзі знаходять останній притулок тих, без кого їх власні життя втратили фарби. Пані Тетяна знала, що син загинув уже давно, та не вірила. Не вірить і зараз. Він дуже любить життя, дуже любить людей. Просто він завжди... У нього навіть не спрашують, як справи. Всі знають, що все добре. Кожному чоловіку внимання. Очень любит свой город, очень любит своих родителей, друзей, девушку. Я никогда не скажу «любил», никогда. Он еще вернется ко мне, я знаю. Пан Олексій бачив загибель побратима на власні очі. Був поряд, коли вбивчий снаряд знайшов свою жертву. За недовге знайомство під час навчань та потім під Іловайськом хлопці з батальйону «Дніпро-1» стали навіть не друзями, рідними. Олексій розповідає, був його друг учителем історії і завжди патріотом. Там у нас були хлопці, там, я не хочу зараз називати всю фамілію. В общем, одні з тих, хто повинен вчити таких дітей, як моя дочка, там, ваших дітей, може бути. Любіть Україну, тому що він... Ну, у него общество стояло украинское было в Донецке. Он там проводил свадьбы национальные, детей собирал. А еще один подпис, он рядышком лежит. Правда, еще не было торжественной части. Тот учил детей боевому хапаку. Я сам видел этих деток, они прикольные. И вот такие люди, ну, они погибли. Но мы должны помнить о них всегда и делать так, чтобы было лучше. Біженцем з Донецьку Юрій Матушак потрапив у Дніпропетровськ. Та невдовзі пішов боронити цілісність батьківщини. Це кадри одного з останніх інтерв'ю хлопця. Тоді посміхався та попри все вірив у краще. Останки Юрія не могли ідентифікувати 9 місяців. Ізначально була складність іменно по Юрію Матушаку знайти родственників, тому що його мама теж знаходилась в Донецьку і не могла оттуда виїхати. Потім вона попала в плен. И некоторое время находилась в плену. Потом, когда она уже смогла самостоятельно выбраться сюда и сдали ДНК, то ДНК подтвердила, что это действительно здесь захоронен вместе рядом со своим другом, с которым они в Днепр-1 дружили. И, как ни странно, похоронены оказались рядом. Задля напевної ідентифікації за ДНК потрібні зразки рідних першої черги – батьків чи дітей. З цим буває складно. Люди не вірять у загибель і не здають аналізів. На Краснопільському кладовищі чимало могил, на яких тільки номери, активісти кажуть, зобов'язалися відновити ім'я кожного захисника України. Алевтина Варава, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.